знаю, розумію, що, мабуть, про загибель полковника Матюшенка ви знали раніше. Що ви знали про цю людину як про пілота? Ну, це дуже досвідчений пілот був. На жаль, говоримо про нього вже як про минуле. Досвідчений пілот – людина, яка вчила молодь і добре вчила. На жаль, ви знаєте, польоти над морем для будь-якої авіації, тим більше для державної. Да, тому що у нас там, якщо використовувати правильно термін, то у нас військової нема, у нас є державна авіація. Да? То для державної авіації польоти над морем – це є досить велике визвання, а тим більше проведення повітряних боїв і тощо. Тому що ризик після аварії літаком, якогось ушкодження, коли пілот попадає в воду, вижити його, якщо його не рятують в певний проміжок часу, це ймовірність виживання, це така, знаєте, вона прямує до нуля. А крім того всього, це такий цікавий кут, він був завжди складний до нагляду і в мирний час, а зараз тим більше. Да, було відомо, що літак зник, пілот зник, його дуже довго шукали, на жаль, не могли знайти, але потім от прийшла така сумна звістка, що, на жаль, жодних надій, може, десь стрибнув, може, знайшли, може, в полоні, може, обміняємо, може, то все. На жаль, на превеликий жаль, метра, да, метр авіації, військової авіації, на жаль, загинув. Так, на жаль, буває деколи з військовими, зокрема з льотчиками. Власне, перейдемо до порядку денного, так би мовити. Росію виключили з Ради міжнародної організації цивільної авіації, так? А раніше РФ повідомляло, що вони відмовляються вертати літаки, які в них були в лізингу, так? Це про цивільні йдеться літаки. Які наслідки тягне за собою це рішення, чи це щось серйозне? Я вам хочу зазначити то, що їх виключили з Ради ІКАО, це одна річ, а не бажання повернути лізингові літаки, це зовсім інше. Щоб зрозуміли глядачі, наші слухачі, які дивляться або слухають, що таке є Рада ІКАО. Загалом є 193 країни, з яких складається ІКАО. Радянський Союз був один з тих перших, які, власне, укладали ІКАО і входили в 11 країн членів Ради ІКАО, тобто входили в ПАРТ-1, так званий ПАРТ-1, що означає мінімальний контроль з будь-якої сторони, спрощені процедури всередині країни. Наприклад, Емірати входять в ПАРТ-3. І щоб там, коли наймають пілотів або виконують будь-які роботи, там до них там рази три чи рази чотири, як колись до Росії, за ними дивилися. А на сьогоднішній день Росії сказали не то, що слово «до побачення», а їм сказали слово «прощавайте». І ви знаєте, я один з тих небагатьох, який дізнався 15 хвилин після цього рішення, що відбулося в Канаді на Раді ІКАО. І ви знаєте, буквально через 20-25 хвилин я моніторив, як його, болота, коли почали собаки вити на болотах. Да? Що ж тепер буде? І там одна людина, ну, цікаво мені було, все ж таки написав, що маю сумнів, що нашим онукам вдасться повернути з ПАРТ-3 в ПАРТ-1. Це, тобто, до керівництва. Це така тривала процедура, виявляється. Це не то, що тривала процедура. Людина та свідома розуміє, що скоріше всього цього не відбудеться вже ніколи. Тому що Росія, нам всім відомо, вона привласнила собі такий термін, що вона є правонаступницею Радянського Союзу, і вона потрапила до ІКАО виключно як правонаступниця Радянського Союзу, то саме, що і в Організації Об'єднаних Націй. Та сама ситуація. Але її тут звільнили, так сказати, інтелігентно викинули, да, вишвирнули звідтіля. Не те, що там
вони такі або сякі. Вони перестали виконувати вимоги до стандартів безпеки, а стандарти безпеки – то є досить серйозна річ в цілому світі. І щоб ми усвідомлювали всі разом, що на сьогоднішній день, в 21 віці, самий безпечний транспорт є авіаційний. Це коштує дуже дорого для авіакомпаній, взагалі для приватних пілотів тощо, щоб підтримувати на певних технічних стандартах, на досить високих стандартах, техніку справність, щоб люди просто зрозуміли, що якщо взяти, наприклад, щітки генератора літака такого Cessna 172 чи 182 чотирьохмісного, що би не було, ти хоч налітай 20 хвилин, хоч налітай 30 хвилин, хоч налітай 100 годин, раз в 4 роки вони витягуються з генератора і викидаються, тому що час їх закінчився, ставляться нові щітки генератора і починається все відлік знову. І так кожні 4 роки, я вам один приклад тільки навів. В авіації досить і дуже серйозні відношення до безпеки польотів. Це так, якщо можна, якщо я коротко вам пояснив. А Росія на сьогоднішній день стала в тій самій шерензі, що стоять решта 193 країн, і вона має ПАР-3. І, знаєте, як ми говоримо, очі бачили, що купували, їсти аж повелазьте. Ну, власне, це, я так розумію, стосується великої авіації, так? Оця асоціація. Чи це стосується абсолютно всіх пілотів країни? Яка цивільна авіація? Щоб ви розуміли, в нас авіація розділяється в будь-якій країні на цивільну і на державну. Тобто це як пілот маленького літака, так і пілот великого Боїнга, це... Це без різниці. Це є комерційна авіація і приватна, General Aviation, або Commercial Aviation, без жодної різниці. Організація ІКАО керує всіма тими процесами. Всіма. Власне, є ще одна велика організація, це та організація, яку відділ якої ви очолюєте в Україні, так? Це організація пілотів і громадян-власників повітряних суден. Як там ситуація з росіянами? Ви знаєте, я виступив 2 тижні після початку війни, написав емейл про те, що я буду піднімати питання про те, щоб призупинили членство Російської Федерації в цій найбільшій в світі асоціації приватних пілотів та власників літаків. Мені потім написали про те, що деякі президенти АОП, наприклад, деяких країн Європи, про те, що, ну ви розумієте, пан Геннадій, не всі підтримують вас, тому що до кінця невідомо, що і як буде. Я звернувся за допомогою до європейських пілотів, до президентів країн, з яких складається Європейська асоціація, і хочу зазначити, що відгукнулися і допомогли пілоти і організація Польщі, Швейцарії і країн Балтії. Крапка. І крапка. Все? Деякі пілоти, німецькі приватні пілоти, в приватному, приватним шляхом нам допомагали, за що їм величезна подяка. Величезна подяка. Вони самі робили посилки, передавали медикаменти для тактичної медицини. Такі, знаєте, еквівалентом 5-8 тисяч євро одні. 45 чи 48 тисяч євро зібрали нам, ну не зібрали, вони зібрали самі, придбали засоби тактичної медицини, нам переказали швейцарці. Вони взагалі, вони показали приклад певним великим країнам Європи, які висловили стурбованість тим, що відбулося. Вони офіційно виступили і сказали, що має бути мир у всьому світі, і ще би там поставити квіточку. Ну от квіточка було б нормально. А всі країни Балтії, Польща і, повторюся ще раз, Швейцарія, вони загалом десь на 120 чи на 130 тисяч євро зробили збори, і нам відіслали прилади медичні, реанімаційні,
дуже багато кількість турнікетів, бандажів, решта того, що ми надавали потім, ну, не маю наразі права сказати, а я оминув одну країну, але я з певних причин зараз її не згадаю, тому що керівник цієї країни купив для Збройних сил України, він придбав, і ми то все зробили, на 30 тисяч доларів Целоксу. І це було таке, ну це таке було вау, ну певно він почув, що як я висловився про Росію, і він далі не хотів, щоб я більше ні при кого не висловлювався. І він сказав, якщо щось, звертайтеся, я зараз готуюся звернутися другий раз до всіх, тому що війна, на жаль, на превеликий, не закінчилася. І от мені перед вашою програмою сидів, от то ще дзвіночок були, вже на ранок приготовлена велика передача, вона буде прямувати, на жаль, там є наші поранені, які конче потрібно те, що в мене тут зараз є, воно зраненько до них поїде, думаю, на кінець дня люди довезуть до них, тому що їм це потрібно. Пане Геннадію, ще таке питання вже до військової справи. Так, ми бачимо, що останнім часом багато збитих літаків та гелікоптерів РФ над українським небом, вони намагаються навіть не залітати в нього. І отут питання, в них з льотним парком як? Літаків ще вистачає, не вистачає пілотів? Чи в чому в них є проблема? Бо під час оцієї наказу на мобілізацію, так звану, вони виставили запит на працівників цивільної авіації. Ну, я так розумію, швидше на технічний персонал, ніж на льотчиків, але все ж. Щоб я заспокоюю, деякі кажуть, от у нас зараз наші пілоти комерційної авіації пересядуть за штурвали військових літаків, і тут зараз буде. Ну, це, знаєте, називається говоріть, ви не сильно заважаєте, тому що це керування, знаєте, величезним автобусом і ровером. Ну, от щоб ви розуміли. Тому що коли пілот пілотує літак цивільної авіації, він літає згідно взагалі інших процедур, більш складних процедур, але які відносно перевезення людей, да, найціннішого грузу, перевезення людей. І цей пілот, да, цивільної авіації, взагалі, ну, тільки розуміється, які військові прилади, да, якщо ми так скажемо, або озброєння літака, взагалі існує. Він може розуміти, ну, що там є. І навпаки, пілот, військовий пілот так само трошки там собі розуміє, що є на борту і як користуватися іншими приладами. Тому одних треба вчити, наприклад, цивільних на військових, і це не є два дні роботи. Це є величезний труд, і я вважаю, що по-доброму, якщо пахати добрих півроку треба, і то літати так багато, що аж гай буде шуміти. Величезно. І то вийде пілот, ну, добрий, але є ще місце для того, для свого досконалення. І навпаки. Тому, щодо стосується російських пілотів, ми бачимо Вагнерів, вони почали використовувати той резерв людей, які вже знаходилися давно на пенсії, людей до 60, легко 60+. Да? Ну, у нас командиром повітряного судна може бути в цивільній авіації при перевезенні пасажирів особа, яка має, якщо мені пам'ять не зміняє, 64 роки командиром, а літати другим. Тобто після 64 він вже не має права бути командиром, а ще 2-4 роки може літати максимум другим пілотом. Це тільки надійність, знаєте, організму, здоров'я, щоб знов-таки була величезна надійність і безпека виконання польотів. А якщо використовують людей для військової авіації, які 25 календарів відлітали і вже пішли на пенсію, їх витягають з пенсії, тому що інших нема, це є показник. Пілоти в них, це є не безмежний ресурс, так само, як літаки. Літаки... Ну, наскільки серйозно ми завдали їм удару по їхнім літакам, гелікоптерам, тобто по цьому от авіаційному складу? Досить серйозно. Досить серйозно, чому? Тому що все, знаєте, не є певна обмежена кількість справних літаків, на яких
вони мають право виконувати польоти. Тому що, коли подивитися загалом на кількість літаків на аеродромі, їх може нарахувати там 50, а з них може 20 може тільки виконувати польоти. А решта буде, як у нас називається, стальний ряд. Да, от стальний ряд стоїть, ну і що він стоїть? Але щоб вони полетіли, треба або через капітальний ремонт, або через якісь інші складні або тяжкі форми обслуговування пропускати. А це є не один місяць і не одна година, і не одна копійчина. Це є, по-перше, дуже дорого. Для того треба фахівців і мати запасні частини, ну і певний час. І потім виходить, добре, підготували літак, а екіпаж треба готувати. Тому ми бачимо, що чому вони з такою радістю міняють пілотів, тому що це є такий, знаєте, як кадировців, щоб там ніхто не казав, що кадировці в полоні, да, ті дондони, а пілоти для того, щоб ну, при нагоді через місяць, через два спробувати відновити їх, щоб вони знову літали. Хоча я маю великий сумнів, що вони будуть мати бажання літати, але росіяни їх міняють. Пане Геннадію, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час, поговорили про важливі речі, про небо. З нами був Геннадій Хазан, це український авіатор і президент АОПа України. Дякуємо, слава Україні! Героям слава, Путін хрен.